Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики дещо зменшили інтенсивність вогню, 42 обстріли за добу. Артилерії не застосовували, натомість били з важких мінометів. Сьогодні ворог атакував 7 разів, здебільшого вів провокативний вогонь, намагаючись викликати стрілянину у відповідь. І нагадаю, нині на Донбасі з візитом перебуває спецпредставник Держдепу США Курт Волкер.